Всі добрі люди. Ого-го, ні, синку, нам не здолати.
Тож зупинись, ходи зі мною, у темряві і вічності палати. Голе дитя в яскині має владу світолині. Мушу я... Вишора тисячі дурів, поставить тисячі чобіт. Аж поки білюкін сиде. Отут я чую грішну душу із собою взяти в пеклу. Гей, стороже! Вона вже не поможе. Осмерте, смерте, моя мила, застав мене, я жити хочу. Усю тебе я озолочу. Від мене не відкупишся, ти, наш сину. Ходи зі мною в домовину. Ходім, ходім, мій любий парю, та так смулі, як у купалі. Пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло. Будеш тебе лежати, їсти, смолу пити. А попавши в мої руки, ти зазнаєш башки мої. А ходімо, добрі люди, може вперше найкріпше буде. Є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. А ми сію прославляти. Бог мене сюди послав, щоб на всіх охороняти. Старі в хаті на полі людей від всякої недолі. Та горілку не буде пити, бари буде обминати, жінку дітей шанувати, то й завжди щасливий. Шанувати будуть люди. Чи що воно сказало? Бо пити перестало. А як Бог не буде пити, з чого тут візит маєте? Не дивися, люби слаба, я буду людей цькувати. Щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу. Але одного, щоб били, добре, щоб горілку пили. От тоді ми будемо жити. Досить жити вже до хати, в тумані пускати. Мусиш на наше свято хоч раз заколотувати. Прощайте, добрі люди, розплакуйте. Я жить.